Новий стратегічний об'єкт Черкаської ТЕЦ – підкачувальна насосна станція. Вона дозволить унормувати гідравлічний режим у частині міських будинків. Райони Черкас розташовані на різній висоті. Дотепер для того, щоб, приміром, забезпечувати теплом будинки в центрі, в мережі на митниці подають тиск вдвічі вище, ніж їм потрібно. Це призводить в результаті до швидшого зношування мереж внутрішньобудинкових. Це спричиняє більшу кількість якихось аварій, в тому числі і в квартирах. Нова підкачувальна насосна станція має вирішити цю проблему. Більше того, допоможе покращити якість тепло та гарячого водопостачання у будинках, особливо у тих, які розташовані на кінцевих точках теплотрас. Насосна станція дозволить ще й заощаджувати кошти. Ввівши її в експлуатацію, ТЕЦ зможе не запускати котельню припортового району. Вона єдина працює на газі, решта на вугіллі. В умовах здорожчання блакитного палива це стримає стрімке підвищення тарифів. Ми сьогодні розглядаємо можливість так само вивести з експлуатації кілька газових котелень теплокомуненерго в центральній частині міста і ці мікрорайони, які вони обслуговували газом, забезпечити теплом Черкаської ТЕЦ більш дешевим, ніж при виробництві на теплокомуненерго. Роботи до запуску насосної станції ще багато, утім у ТЕЦ обіцяють здати першу чергу об'єкта у жовтні. От ви бачите, вже три насоси знайшли своє місце. Готується опалубка, заливка фундамента і почнеться обв'язка насосів. Усього насосів буде 8. Половина працюватиме на прямому трубопроводі, решта – на зворотному. Близько 22 мільйонів буде коштувати будівництво цієї споруди. Це разом з обладнанням? Це, як то кажуть, під ключ. Ці кошти виділили акціонери ВАТ «Черкаське хімволокно», яке орендує Черкаську ТЕЦ. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Віка новини.